Наближається 21 листопада, восьма річниця початку Революції Гідності. Саме після революції в Україні почалася люстрація. Як вона відбувалась? Чи були досягнуті ті цілі, які поставлені тоді, і які запити суспільства на очищення влади зараз? Про це у прямому етері програми «Сьогодні головне». Разом з нашими спікерками Лесею Стебло, громадською діячкою, та Русланою Матущак, адвокаткою, будемо говорити. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Перше питання до вас, пані Лесю. Ви були безпосередньо учасницею всіх цих подій. Запити суспільства на очищення влади. Дійсно, українці незадоволені були тою владою, яка була до цього, влада Януковича. Регіонали вважали винними у розстрілах на Майдані. І така, знаєте, так звана сміттєва люстрація, як прояв, напевно, незгоди цієї. Як починалась люстрація у Хмельницькому і в нашій області? Доброго вечора ще раз усім глядачам і слухачам. Дякую за запитання, тому що воно дало мені можливість повернутися в, здається, не такий далекий період, але вже пройшло багато часу. І я згадую, що на той момент, коли в нас, так би мовити, починалася люстрація після Майдану, я вже теж мала можливість працювати в Хмельницькій обласній державній адміністрації. І я згадую навіть свій внутрішній такий протест, який у мене був, тому що коли ми ознайомилися з тим законом, який був прийнятий, так, і підписаний вже тоді президентом, п'ятим президентом Петром Порошенком, ми, особливо ті, хто був на Майдані, майданівці, ми побачили, який він недосконалий. І так, звучало це дуже красиво і дуже пафосно і багатообіцяюче. Але насправді механізмів дійсно тої ілюстрації, про яку так мріяли мітингувальники, про яка в принципі мала би бути як механізм перезапущення влади, його насправді не було. Тому що закон був прописаний так, що не могли ми, будучи на посадах, тоді дуже багато до мене таких питань звучало, що ти ж після Майдану ти прийшла, і ти от не можеш, ну, ми ж за що стояли? За те, щоб діяти в законному руслі. Ви вже сказали про сміттєву люстрацію. Ну, я розумію, що в якийсь певний період радикальні дії потрібні були, але сміттєва люстрація, я вважаю, вона не була дієвою, а навпаки, вона якось, знаєте, споплюжувала всі ті ідеали, які були на Майдані і за які гинули люди. Тому що багато хто, особливо з того, тогочасної влади, зокрема там, з партії регіонів, тому що саме проти режиму Януковича так вийшли так майданівці, вони потім мали, ну, мали чим давати таку відповідь, що майданівці – це дикуни, це абсолютно нецивілізовані люди. І таким чином я скажу, що закон про люстрацію, він був недосконалий і він не дав отого перезавантаження влади, на яке розраховувало цивілізоване суспільство. Пані Руслано, попрошу вас трошечки детальніше розказати про цей закон, коли він прийнятий, згадаємо, і хто підлягав люстрації. Я взагалі почну з того, чому взагалі його прийняли. Так, так. Тому що дійсно спочатку був у нас ще перед Революцією Гідності, у нас ще була і Помаранчева революція, на якій вже тоді висувалися такі настрої в суспільстві, щоб якось очистити владу дійсно, але
Потім згодом трошки так воно якби вщухло, і тільки коли вже дійсно почався такий пік, це саме Євромайдан, вже тоді почали говорити про те, що треба щось змінювати. По-перше, заклики, так якось сталося, що в квітні, тоді якраз це був 14-й рік, в квітні прийняли спочатку закон, бо говорили про те, що втратилась взагалі довіра не лише до державних органів, але й до суду. Прийняли закон про відновлення довіри до правосуддя в Україні, і після того вже прийняли закон про очищення влади. І я скажу чесно, ці закони зразу, да, дійсно, я погоджуюсь з колегою, що вони є дуже, вони були на той момент дуже недосконалі, і багато було критики, і багато подавалося після того законопроєктів, аби внести зміни, але вони ще не прийняті. І, можливо, дійсно більше було очікувань на той закон, ніж він, коли вже вступив в дію. Чому? Тому що тут, як то кажуть, палка двох кінців. З одного боку, ну дійсно, можливо, він і дав свої плюси, я розкажу поетапно потім, що далі ми зараз маємо, які надбання вже, скажімо так. Це не стільки з закону, скільки взагалі з тих настроїв, до чого суспільство. Нас саме в Україні, ми все-таки виросли в плані правосвідомості, як би там хто що не говорив. Але було недосконало, тому що, можливо, під оту загальну конвеєр той попали ті люди, які дійсно виконували добросовісно свою роботу. Вже якщо говорити про люстрацію, мені особисто було дивно на той період, наприклад, чому ж тоді так пізно його прийняли? Ну чому тоді не говорили про люстрацію, напевно, з моменту, коли Україна стала незалежною? Розумієте, в людей, які складали присягу в Радянському Союзі, зі зміною запису трудової книги, що вони стали державними службовцями, відчуття патріотизму не зародилося. Це нонсенс. Такого бути не могло. І тепер говорити про те, що от зараз очистять і все буде добре, ну, напевно, це питання треба було ставити ще раніше, ще навіть до Помаранчевої революції. Поетапно, якщо сказати, то взагалі, чому я кажу, що правосвідомість в нас виросла, тому що, ну, насправді, однією з вимог саме Євромайдану, і говорили про те, що дійсно Янукович не підписав, сьогодні в сюжеті говорилось про те, що не підписана була ця угода, ну, тут були різні і суб'єктивні, і об'єктивні причини, чому цю угоду тоді не підписали. Але настрої суспільства були на те, щоб очистити владу, і законодавство теж, якби, вже почалися зміни в законі. Почався цей закон, а після нього ми маємо закон, який запустив роботу НАЗК, антикорупційного бюро. Антикорупційного бюро умова, однією з умов взагалі в майбутнього вступу України до і цієї угоди, яка вже на зараз є про асоціацію з ЄС, це був якраз запуск антикорупційного бюро і створення такого ще одного органу в судовій системі, як антикорупційний суд. Україна проходила 4 етапи перевірки, коли ж ми нарешті дійдемо до того рівня, коли в нас запустяться ці органи, так, щоб ми могли потім говорити про ці угоди. Тому, напевно, на період, коли була революція, чому в 2014 році це не стало можливим, та угода, і чому її не підписали, напевно, теж були. Тут дуже все тісно переплітається. Ми не можемо зараз говорити, хто винен, хто ні. Ми бачимо тільки вже наслідки, що дійсно загинули люди на Майдані. І тільки тепер ми маємо слідство, яке вже завершене. Це дуже величезний термін. 8 років для провадження в досудовому порядку – це дуже величезний термін. І тільки зараз ми маємо вже стосовно дії того закону, я можу сказати, що дійсно, ну, в деякій мірі пішла все-таки дійсно очищення влади. Воно було поетапним, тому що і так і в законі написано, що спочатку є таких якби 4 етапи, що спочатку йде перевірка очищення влади, починаючи з міністра юстиції, далі йдуть заступники. Це така перша автоматична. Так, так. Далі йдуть заступники, далі йдуть керівники структурних підрозділів і тільки потім вже інші особи. Стосовно багато звучало на Майдані стосовно суддів, чому цей закон окремо прийняли. Там, і депутатів, зокрема. Так, так. Там була, ну, і ще мерів. У нас мерів – це виборна посада, так, це так, не є. Так, так. Тут зовсім інша ситуація, тому що
була в нас і судова реформа, а було і хотіли зробити якби люстрацію суддів, але насправді пішла переатестація суддів. Це трошки інше, хоча багато хто суддів вважав цей закон дійсно саме цю процедуру таким якби тиском на суддів. І там трошки інша процедура була. А стосовно очищення, дійсно багато в цей період попали все-таки під дію цього закону, і дійсно їх звільнили в подальшому. І були навіть судові позови, коли вони пробували поновитись на роботі, але практика суду показує, не було заборони потім, саме судової заборони щодо після того, займати коли, певну так, посаду. Так, коли вже почалась перевірка. Перевірка починалася з того, є ще ж перевірка вже до тих, хто був на посаді, і до тих, хто тільки прийшов як кандидат. Це трошки різні процедури, бо до тих, хто прийшов, він сам пише таку заяву на те, що повідомляє орган, в якому він планує, скажімо так, вже працювати, він пише таку заяву про те, що до нього не застосовувалися заходи, от саме щодо, зараз я скажу саме, так, і вже потім проводиться за ним перевірка поетапно і по декларацію він подає, обов'язковий кандидат, декларацію за про майновий свій стан за попередній рік, який передує тому році, в якому він вступає на посаду, якщо це кандидат. Стосовно тих, які працювали, то як тільки це все, як тільки закон взагалі набув чинності, одразу ж при Міністерстві юстиції створився дорадчий орган, який і займався, представники цього дорадчого органу і займалися перевіркою. Зараз трошки помінялась процедура, тому що більше стало реєстрів відкритих. У нас закон все більше і більше стає реєстрів бази даних відкритих, коли керівник вже сам безпосередньо або вищеструктурний підрозділ може вже отримати відомості про особу. І тому якби юстиція, ну не можна сказати, що взагалі нівелювалася її роль в цьому, але все-таки спочатку юстиція дає цей перелік, давала на Кабмін, щоб затвердити, як буде проводитися перевірка, який перелік осіб підпадає під перевірку, ну і які етапи будуть проведені цієї перевірки. Ну вже після того дійсно були запити, юстиція давала запити відповідні в органи, якщо це кандидат, то так само в НАЗК і так далі, про те, що чи підпадає, чи ні. Якщо виявилось, наприклад, що такі були заборони до особи, але особа вказала недостовірну відомість, то така особа в подальшому звільнялася з посади. Якщо ні, то призначалась на загальному вже. Давайте, ну, це так, як мало так бути. Так, як, як було насправді? От до вас, пані Лесю, таке запитання. Оці хвилі люстрації. Перша, друга, третя. Остання – це перевірка середньої ланки держслужбовців. Це вже на місцях, можна так сказати. Так. Як вважаєте, де було найбільше зло? От на горі, посередині чи внизу? Ви знаєте, мені все-таки здається, що важко говорити на горі, посередині чи внизу, тому що я згадую, коли навіть ми робили внутрішні перевірки серед працівників і керівників структурних підрозділів Хмельницької обласної державної адміністрації, і 100% я пам'ятаю навіть деяких людей, які були на антимайдані, які відкрито підтримували режим Януковича, які були там перші в списках політичної партії там на різних виборах, так. Але коли проходила ця внутрішня перевірка, жодного свідчення ми не могли отримати. І підтвердження того, що на той момент людина там була причетна до тих чи інших подій. І коли ви запитали, де було найбільше зло, напевно, це в нашій такій якійсь байдужості людській. Тому що навіть отой факт, що 8 років пройшло після подій на Майдані, і ми ж всі чітко розуміємо, що ті мізерні результати, які досягнуті за ці роки, це результат бездіяльності і правоохоронної системи, тому що ну, винних насправді ніхто не покарав, насправді ми, ніхто не відповів за те, що стільки загинуло мирного населення так, в незалежній країні. І дуже важко сьогодні вже відновити ті події,
Тому що дуже багатьох вже немає, дуже багатьох людей немає навіть просто в живих, розумієте? Я вже не говорю про той морально-психологічний стан, в якому живуть всі ці роки родичі загиблих на Майдані. Ну і до того всього, після подій на Майдані, додалися ще військові події на сході України. На жаль, ми теж сьогодні почули в новинах таку страшну трагедію. Це трагедія не однієї сім'ї, це трагедія народу. Розумієте? І тут сьогодні, коли ми говоримо про цей закон про люстрацію, про очищення влади, тому що він насправді він так називався, закон про очищення влади. І як би не прикро це було говорити, але перезавантаження не відбулося настільки, наскільки на це розраховували євромайданівці, які ризикували, власне, своїм життям. Запитання, напевно, до вас обох, хто буде перший відповідати. Як оцінити, от які критерії, за якими критеріями можна оцінити насправді ефективність оцих люстраційних процесів, які відбувалися? Кількість люстрованих, значимість посад, політична приналежність? Ну, я в першу чергу хочу віддати належне тим людям, які свідомі були того, що вони були приналежні до партії регіонів, і вони свідомо розуміли, що так чи інакше вони мали відношення до тих антилюдських дій, які відбувалися. І варто відзначити, що дуже багато людей після того, коли Євромайдан переміг, так би мовити, самі написали заяву за власним бажанням, розрахувались і пішли, і не одягнули оту, знаєте, маску. Тому що найстрашніше – це коли люди, коли вовки одягаються в овечі шкури. І насправді ми теж таким стикалися, і дуже було прикро бачити, коли люди, які відкрито підтримували режим Януковича, дуже швидко перефарбувалися і почали вигукувати гасла ті, які їм були дуже болісними, скажімо так. Але вигідними в даний момент, так? Так. І, напевно, оце найбільше зло. Тому що навіть людина, яка має якусь ідею, і вона може її відстояти, і має честь піти гідно, ви знаєте, вона більше викликає в мене особисто поваги, ніж ті, які так швидко перекинулися з одного фронту на інший. Пані Руслан, до вас запитання, а скажіть, будь ласка, от чи могла би явно понесена відповідальність за те, що було? Справа в тому, що в законі, коли йшла мова, наприклад, про очищення, там немає, наприклад, такої статті, за якою б можна було конфіскувати майно. Наприклад, якщо це тільки в тому випадку, коли особа притягувалась до кримінальної відповідальності за зловживання владою, або якісь такі інші, там є визначений перелік злочинів, які можуть вчиняти службові особи. Такого, як конфіскація майна, це може бути додаткове покарання, тільки коли є кримінальне провадження. Ми сьогодні почули, що 8 років вже триває досудове розслідування, тривало, так? А в законі цього немає. Такої якоїсь конкретної відповідальності ці особи можуть нести тільки дисциплінарну відповідальність в межах того структурного підрозділу, якому вони працювали. Вони могли нести адміністративну відповідальність, але такого механізму дієвого притягнення до відповідальності ми не побачили на практиці, на жаль. Стосовно суддів, так як я вже говорила, це трошки окремо було, даті судді, які виносили рішення стосовно осіб, які були на Майдані, багатьох з них дійсно потім в подальшому вони вже пішли, хтось за власною заявою пішов у відставку, когось дійсно люстрували, але дуже маленький відсоток такого числа. І все-таки, напевно, надії були на закон більше, ніж ми побачили його в дії. Але я хочу сказати, що величезний позитивний момент є все-таки нашого народу в те, що стали і вийшли. І готові встати і вийти на майдан ще не один раз, якщо дійсно такі настрої в суспільстві нагоряють.
просто до цього треба дорости. І свідомість на той момент, чому це ми говорили про сміттєву люстрацію, тому що пік емоцій людей в цей момент був такий, що вони готові були йти так, тому що їх влада інакше не чула. Я в даному випадку ну, якби, і не оправдовую, але я їх і розумію, чому вони так вчинили. Я тільки хочу єдине, щоб ті, хто стояли на Майдані, і ті, хто, на жаль, втратили своїх дітей, коли ми говоримо зараз про розстріл близьких, на, так, близьких різних, зараз говоримо про розстріл на інститутський, який був так, то я хочу, щоб тільки, якщо вже так сталося, що така ціна величезна заплачена, щоб вона не стала даремною. Тобто, щоб в Україні дійсно, я розумію, ті люди вже змирились, напевно, з тим, що вже не повернути тих людей, але вони не змиряться з тим, що якась байдужість в суспільстві залишається, і в країні, зокрема. І тому, аби дійсно не стало це даремно, і аби наша країна все-таки існувала на карті. Щоб не було такого, знаєте, як казав герой фільму «Дев'ята рота», якби я тільки знав, що я буду воювати за державу, якої через 2 роки не стане на карті. От що страшно. Ми залишились без величезної території – це Крим. Ми, Крим. На сходу України. Так, так. Це, ми досі ця проблема, ми вже якось так, знаю, і живемо, що вже він анексований, хоча анексувати таку величезну територію за один день сьогодні в незалежній країні – це теж величезна для нас проблема. Це дійсно проблема всього нашого народу. Ну, і тут ще з вашого дозволу теж хочу додати. Ви знаєте, чомусь сталося так, що декілька осіб, вони такими, знаєте, стали якби людьми, які мали за все відповідати. Але насправді ми розуміємо, що проблема набагато глибша. І там втікач, президент, декілька міністрів. Але ж це працювала багато років система, яка змусила людей вийти на Майдан. І цією системою управляли. Тому той закон і був прийнятий так недолуго і так недосконало для того, щоб оце перезавантаження влади не відбулося. Насправді він мав бути набагато радикальнішим і набагато жорсткішим. Тому що, ну, як показує історична практика, що тільки тоді люди розуміють, коли це відбувається досить жорстко, досить прозоро і, перепрошую, але й показово, щоб іншим було неповадно, що якщо ти, обравши там професію свою і працюючи на державній службі, порушуєш закон, незалежно від того, чи ти рядовий, те, що ви, пані Алло, мене запитували, чи ти людина вищого рангу, ти будеш нести відповідальність. Оце є ці демократичні цінності, за які вийшли люди на Майдан. Тобто незалежно, чи ти суддя, чи ти працюєш робітником, ти однаково несеш відповідальність. Цього, на жаль, ми з вами не побачили, тому що ну, за ці роки влада стала відкритішою. І потрібно це належне теж віддати подіям, які відбулися на Євромайдані. Те, що сказала моя колежанка, що сьогодні ми бачимо безліч відкритих реєстрів, створених структур, які все-таки запускають оті механізми перезавантаження, але я розумію, що дуже багато втрачено часу. І тоді, коли ми всі пам'ятаємо, як на митниці відбувалися події, і, перепрошую, ніхто не давав хабарів і не брав хабарів, тому що знали, що будуть покарані, так? І ті, хто дають, і ті, хто беруть, то сьогодні, перепрошую, але, на жаль, все стало знову на ті самі рай. Ви випередили рай. Моє запитання, бо я хотіла запитати, що от посадівців там, чи тих, хто мав бути люстрованих, ніби люстрували, а як це вплинуло на рівень корупції? От зараз вже рухаємося вперед, даний час. Скільки таких в тому законі, в тих інших підзаконних актах таких способів обійти закон, вони залишились? Можна? Я хочу сказати, починаючи з того, що от ми зараз говоримо про те, що почалося очищення влади, і цей закон, конкретно там в законі період, так вказаний, хто підпадає
чиї дії кваліфікуються як узурпація влади конкретно в період правління Януковича. Але ж ми бачимо, що проблема не пропала, вона не зникла, тобто не завжди, це недостатньо тільки їх забрати було з влади і сказати, що корупція пропала. Це таке явище, яке, на превеликий жаль, буде ще дуже довгий час в Україні процвітати. Чому? Тому що ви не забувайте, що ми країна пострадянського простору. Машина, яка існувала 70 років, це була теж багато в чому корумпована система, просто тоді про це не можна було говорити аж так на загал. І люди вважали, що люди не знали іншого, люди не знали, не було цих органів, які ми зараз говоримо, що створені. І люди, але знали, що таке явище десь є. І тому знають, навіть скільки б ми не міняли владу, поки це явище десь в свідомості людей, дійсно, от чому мені дуже подобається, що зараз закон карає однаково і тих, хто дає, і тих, хто бере. Бо дійсно, поки не буде, тут, як то кажуть, спрацьовує елементарний закон економіки, попит і пропозиція. Це елементарно. І от тільки зараз ми починаємо говорити про те, що є якась така, дійсно, оця крига рухнула. Але я не можу це прив'язати до конкретного президента, тому що в нас в Україні, скільки я згадаю історію, завжди обирали не за, а проти, і завжди кожного президента потім з ганьбою виганяли. Тому тут, ну, можливо, я ж кажу, мені здається, цей закон мав бути ще раніше, взагалі він мав бути прив'язаний. От коли стала Україна незалежна, тоді починали якось дійсно владу очищати, аби ми мали тільки своїх дійсно кадрів, ну, як то кажуть, патріотів в лавах державної служби. Ну, і я думаю, що в законний спосіб можна було теж іншим чином зробити це. І елементарно, перебуваючи людина на державній службі, при тій мізерній заробітній платі, перепрошую, тому що на той час це була абсолютно інша заробітна плата, яку ми маємо сьогодні для державних службовців і для представників органів місцевого самоврядування. Якщо людина, маючи такі зарплати, мала величезні статки, єдиний момент – поясни джерела своїх надходжень. І якби запрацювала ця система, повірте, ми б мали дуже багато-багато цікавих історій і багато відповідей на запитання, які досі є дуже багатьох людей. Тобто, як при заробітній платі, припустимо, 10 тисяч гривень середня, де там двоє працюючих, люди мають там будинки і статки, там, які більше мільйона доларів, там, чи інше, так, то розумієте? Тут система, яка мала зсередини перевірити там шляхи надходжень, шляхи відпочинку, тобто, якщо ти вмієш прозвітувати прозоро, за які ти кошти живеш, чому там діти твої, припустимо, навчаються за кордоном при твоїй мізерній платі. Ось і все, от і запитання для тих новостворених структур, які ми зараз сьогодні маємо. Хоча це ще не пізно запустити. Єдине, що ми дуже сподіваємося, що буде воля тих людей, яких ми обрали. Але, перепрошую, це вже інше питання. Час іде, ми живемо далі. 8 років пройшло від того часу, як відбулася Революція Гідності. Зараз який запит суспільства на очищення влади порівняно з тими часами? І, ну, важливо, щоб і нова влада не була корумпованою. Якщо порівняти, знаєте, потрібна люстрація ще одна? Потрібна люстрація. Ніхто ж не сказав, що в один момент мало, знаєте, ми мали прокинутися в іншій країні. Так, можливо, здебільшого це люди вийшли, які, знаєте, таким з гарячим серцем і дуже відважно відстоювали всі ті гасла, які ми чули на Майдані. Але я скажу, що цей процес рівно відбувається. Навіть реформа, яка відбулася в освіті. І сьогодні я, коли спілкуюся з молоддю, говорю, завдячуючи навіть подіям на Євромайдані, ви сьогодні маєте навіть те незалежне оцінювання, яке дає можливість вам без корупційних схем вступити в той вуз, який ви виберете. Навпаки, вуз буде за вас боротися, щоб ви були конкретно спроможними в майбутньому. І перезавантаження правоохоронної системи, все рівно ми бачимо значні зміни. Дуже хочеться вірити, що все-таки та судова система, яка досить є впливова і має допомагати очищувати владу і бути сама зразком перезавантаження, теж буде реформована і багато інших структур. Але ми не можемо говорити, що
не відбулося те, що відбулося, і що це було намарне. І я точно знаю, що Майдан, він не завершився. Це такий, Революція Гідності, це була одним із етапів після Помаранчевої революції. Помаранчева революція не була омита кров'ю. На жаль, Революція Гідності, ми бачимо, що ми знаємо, скільки втрат понесла наша держава. І якби на той момент не відбулися події на Майдані, я переконана, що в один прекрасний момент ми просто би стали придатком Росії. І все. Без права голосу в тоталітарній країні, без права на життя, на гідність, на свободу. А я з свого боку хочу сказати, що, так як я адвокат, я відзначила для себе, що дійсно і правоохоронні органи, як би там не було реформи, дала свої, оця і очищення влади дало свої, хоч не маленькі, такі маленькі, ще невеликі, але плоди дало, тому що рівень довіри до суду зріс. Як би там не було, сьогодні люди знають, що якщо щось не так, десь їхні права порушені, вони вже не бояться прийти до суду. Вони знають, що треба йти і себе відстоювати. Оце найголовніше, що вони вміють, вже знають, як себе відстояти, куди звертатися. І більше цікавляться тими законами, так, які приймаються, і стали більш освіченішими, пані. Я скажу ще, і та прозорість, яка є, от, і той же єдиний державний реєстр осіб, до яких застосовано положення, так, закону про очищення влади, і реєстр рухомого і нерухомого майна, де можна побачити всі статки того чи іншого посадовця. Декларації теж надавали. Ну, питання в тому, як вони надавалися окремими посадовцями, то вже інше запитання. І те, наскільки люди можуть відкрито говорити про те, що їх не влаштовує. От як із цим? Наскільки люди вже готові говорити? Люди готові говорити і люди говорять. Ми бачимо навіть ті акції протесту, які є, і ми бачимо, що люди не бояться звертатися і до правоохоронних органів, люди довіряють засобам масової інформації. І дуже добре, що сьогодні голос людей, він набагато став значиміший і набагато став голосніший, в сенсі того, що якщо потрібно буде, люди без вагань знову вийдуть на Майдан, де історично вирішувалася доля країни. І не бояться говорити про те, що вони можуть захистити себе. Дякую вам дуже за розмову. У нашій студії сьогодні була Леся Стебло, громадська діячка, і Руслана Матущак, адвокатка. Про очищення влади, як воно починалося і що маємо зараз, така була тема нашої сьогоднішньої розмови.